Вчитися ніколи не пізно. Понад 70 чернівчан поважного віку отримали ще одну освіту. Нині їм урочисто вручили сертифікати про завершення навчання. З новоспеченими випускниками спілкувався мій колега Олександр Докіїн. Завдяки університету третього віку літні чернівчани знову відчули себе студентами та отримали нові знання, засвідчені документом. Ось, до прикладу, Марії Шах подобаються іноземні мови, і у вивченні їх вік її зовсім не стримує. Жінці 67. Я польський вивчаю, але англійський тим більше, це ж рахується мова всього світу, що можна спілкуватися з людьми всього світу. Я навіть такого не чекала. Я думала, ну все, там болячки, то все. Ні, ви знаєте, навпаки, молоді. Тут, в цих групах, люди стають молодими. В них, як кажуть, приходить друга молодість. Відчула себе молодою і Євгенія Котова, котра з дитинства вміла спілкуватися румунською, але мала відчутний акцент. Це її бентежило довгий час, аж поки вона не пішла на курси. Я прийшла в турботу, щоб навчитися по-румунськи правильно розмовляти. І якби мама, якщо б встала зараз, прийшла з того світу, вона б була дуже задоволена. 65-річна Людмила Якубович сама закінчила таке навчання рік тому. Нині прийшла порадіти за подруг. Зараз про старість ніхто не думає. І тому спасіння наше в тому, як ми самі організуємо цю старість, вона майбутня старість в наших руках. Бо держава не то, що бідна, вона і не дивиться на тих, хто воює за неї не досить уважно. А про нас взагалі. Завдяки університету третього віку люди не лише навчаються нового, але й спілкуються, допомагають один одному, підтримують у позаурочний час і з захватом відвідують заняття. От, наприклад, як було зимньо, морозно, ми просили, щоб вони, наприклад, можуть не підійти, тому що на дорогах як складно добиратися. Вони приходять, вони просять, як ми сьогодні будемо без навчання. І, будь ласка, зробіть, організуйте нам волонтери. Ви бачите, викладачів дуже багато. І це все на добровільній основі. Сьогодні випускники університету третього віку отримали сертифікат про освіту. Понад 70 студентам вручили 130 таких документів, адже вони мали змогу відвідувати одночасно декілька факультетів. А ще у дворику ратуші презентували виставку мистецьких робіт, створених слухачами закладу. Олександр Докіїн, Микола Остафій, Чернівецький промінь.